слухайте, люди! Слухайте, люди! Свято Купайла сьогодні в нас буде! Підходьте, житомиряни, великі й дорослі, й малі! Маленькі мариночки, звивайте віночки! До нас поспішайте! Народну пісню разом з хором «Мелодія душі» заспівайте! Святом всіх з Івана Купала. Святкуємо сьогодні 7 числа, тому що сьогодні вихідний, всі містяни можуть після роботи прийти з своїми дітьми, з сім'ями, з друзями і відсвяткувати разом з нами Івана Купала. Ось бачите, ми в цьому році незвично розпочинаємо з центральної алеї, зустрічаємо всіх гостей, житомирян, дуже багато колективів, це аматорські колективи, в основному це люди поважного віку, вони всі сьогодні приймають участь, зустрічають житомирян, дарують їм вінки, розказують про традиції і вже з гарним настроєм всі йдуть до гідропарку. Там далі в нас туристична зона, сьогодні буде екскурсія-квест «Знайди квітку папороті», потім у нас дитяча зона, пікнік-зона, де можуть маленькі житомиряни погратися із батьки і разом заплети дівочу косу, поліська вишенька. Там зараз ліплять вареники з вишнею, варять їх, і в кого краще, отримують призи. Тобто там квест-вікторина. На сцені у нас сьогодні особливий гість – це гурт «Вів'єн Морт» відомий. А до їхнього виступу вже традиційний конкурс «Краси Купальська царівна», театралізоване дійство велике. В цьому році у нас гості з Одеси, Одеський козацький театр «Атаман». Вони привезли велике театралізоване дійство, козацькі бої, там і вогнище спали. Ну, в них там ціла програма велика, цікава. Зустрічають гостей також, там ходять ростові ляльки великі, мають змогу житомиряни пофотографуватися. Багато фотозон, ми всіх запрошуємо. Буде цікаво, до 10-ї, до 10:30 вечора будемо святкувати Купала різноманітно.